Let's go!
Илюх, в центре с ним. Хоть останься ты, останься, не здесь, вверху. Пас! Дальше! Водя, не здесь сядь! Водя! Останься в страху! Не иди туда! Артём, что ты тыкаешь из бутык? Назар! Назар!
Скажіть, Макс, ну що ви дивитесь, стійте забрати? О, до нього вийшли. Дайте ви будь, ви ноги. Які дивіться, які не ззаді центр чи? Центр ігроки, ще й хлоп. Дім, до кінця! Сьома, з ним не відпускай, пусти! Сюда! Сюда! Сюда!
чого смариш? Алло! Він тобі скажу! Задній рот, Бодя! Бодя! Чесю! Задній рот! Я не могу.
назад. І чого ти його ставив, Артем? Ти від мене його ставив? Ой! Дивись, Максим бігає, по-моєму, без того, що я.